Двох поразок у двох поспіль домашніх матчах проти чинного чемпіона країни Хіта зазнав футзальний клуб «Кардинал» Рівне. Вчора команди зіграли перенесений поєдинок сьомого туру екстраліги. Столичні гості перемогли з рахунком 4-2. А вже сьогодні кияни не залишили жодних шансів кардиналівцям, забивши 5 сухих голів. Я рахую, що сьогодні перший тайм, вчора перший тайм рівна гра. Вчора взагалі до кінця, я думаю, була інтрига. Сьогодні трохи провалили другий тайм, але в цілому, я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Матчі проти Хіта стали першими на тренерському містку для гравця «Кардинала» Євгена Ланка. Він замінив екс-наставника Олександра Бондаря, який в минулому сезоні допоміг команді завоювати Кубок України та вибороти бронзові медалі чемпіонату. За словами президента рівненського клубу Володимира Валявки, це була вимушена заміна, оскільки попередній граючий тренер відмовився далі працювати з «Кардиналом» і продовжить кар'єру в Польщі. Це було неочікувано для керівництва клубу, і відповідно ми вибрали варіант той, що з команди взяли гравця, який в курсі справ всіх, в курсі стану команди, і відповідно призначили Євгена Ланка. Нині «Кардинал» посідає восьме місце турнірної таблиці серед 10 команд екстраліги. Однак керівництво клубу сподівається, що рівнянам вдасться покращити своє становище і потрапити у плей-офф з якомога вищої позиції. Президент «Кардиналу» так пояснив погіршення результатів у цьому сезоні. Емоційний спад в першу чергу, бо фактично всі гравці залишилися у складі команди, але, на жаль, ми знову ж таки почали не дуже добре чемпіонат, але він все ще продовжується, і давайте будемо дивитися на результати по закінченню чемпіонату. З оптимізмом дивляться в майбутнє і футзалісти. Гравець рівнян Роман Горпинич вже відзначив зміни, які відбулися у тренувальному процесі з призначенням Євгена Ланка. Майже повністю все помінялось, крім оборони, там, може, при стандартах, а так взагалі все по-новому. Хочемо грати в агресивний футзал, пресингувати всі два тайми. Попереду на «Кардинал» очікує ще один непростий поєдинок. Вже цієї неділі рівняни прийматимуть поточного лідера чемпіонату Івано-Франківський «Ураган». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.